Лайв-студія продовжується. І наразі тема беззахисних тварин. Як їм можна допомогти? Наших гостей представить моя колега Ольга Гвоздецька. Вітаю. Валерія Сірова, менеджер проєктів на платформі «Мой город», і Людмила Мельникова, засновник центру перетримки для тварин «Мої живі собаки». Вітаю вас. Минулого року було врятовано коня Роланда, і тварина була у жахливому стані, на спині були рани, у нього був рахіт. Давайте дізнаємося, як доля Роланда склалася потім. У нас є сюжет наших колег. Давайте подивимося. От це лошадь. У Роланда вже є власний дім та повно місця для випасу. Він майже повністю здоровий та доглянутий. Однак так було не завжди. Малого жеребця змушували катати туристів в Аркадії, від чого той захворів на рахіт. Зоозахисники врятували бідолашного, і зараз він живе у притулку разом із іншими тваринами. Однак для повного одужання жеребцю необхідна левада. Она будет приносить в первую очередь пользу Роланду, а во вторую очередь, наверное, пользу нашим жителям и маленьким нашим опекунам, потому что можно будет свободно с ним общаться, свободно вот на выгуле его и покормить, потому что Роланд – это живая легенда. Побудувати леваду недешево. Для закупівлі матеріалів потрібно близько 40 тисяч гривень. Допомогти Роланду та зробити посильний вклад можна на платформі «Моє місто» у розділі «Проекти». Неважно, какой будет взнос, хоть гривна, хоть 20, главное – это не безразличие, желание помогать, и чем больше нас, тем даже лучше, потому что это значит, что одесситы добрые, не безразличные и всегда придут на помощь. Необхідну суму планують зібрати за місяць. Тож ми подивилися, що Роланд почувається добре. Людмило, чи це так? От сьогодні який стан тварини? Ну, сегодня, на сегодняшний момент у него отсутствуют абсолютно раны, которые были, когда его спасали зоозащитники во главе с Барсуковой и Целинской. Сегодня он поправился, у него нет уже торчащих ребер, как у него было, да? На сегодняшний момент, ну, рахит нам не удастся исправить, да, это то, что это он, уже пожитево, так? Да, недополучил, да, будучи маленьким же ребенком. Мы, конечно, стараемся, даем ему и комплекс определенных витаминов. Он тренируется. Вот вы сейчас по сюжету сами имели возможность посмотреть, да. Но уже то, что есть, мы можем только поддерживать. А можна уточнити? Я думаю, що в одеситів виникнуть запитання перед тим, як віддати гроші на благодійність, на Роланда саме. А хто власник коня наразі? Ну, собственник коня я. Угу. І саме ви збираєте на нього кошти, да. Тому що це суттєво 40 тисяч гривень, ми почули, що це треба для... Але раніше був власник, так? Тобто людина, яка експлуатувала тварину на Дербасівській, просто у центрі да. міста, так? Якось змінився правовласник офіційно, чи просто сьогодні ви називаєте себе правовласником? Ні, я по суду. По суду я його власник. Не о Дерибасовской сейчас речь. Роланд – это лошадь, даже, я бы сказала, жеребенок, которого эксплуатировали в Аркадии. Угу. И именно там на маленького жеребенка ставилось седло. То есть на неокрепший вот маленький организм бесконечно ставилось седло, и он был в прокате. Поэтому у него и была рана, избитая холка, потому что в таком возрасте это невозможно. Угу. Как вам удалось его врятувати? Ну, его врятувала не я. Угу. Его спасали зоозащитная организация, да? Я назвала вам фамилию, это госпожа Барсукова и госпожа Целинская. А столкнулись мы вот с такой проблемой, что после спасения, да, что дальше? Как дальше? То есть... Лошадь пристроилась в частный конный клуб, но вы же понимаете, что за постой нужны проплаты, да? За еду нужна оплата. И поэтому ему нужен хозяин. Ему просто он был необходим.
Людмила, сьогодні ваш центр називається центр перетримки, тобто тварини у вас проводять час, ну, якийсь відрізок часу, так? Ви готові взяти як власниця сьогодні Роланда на все його життя, да, бути поряд, так? Чому я ще запитувала? Тому що і цього літа ми бачили на тій же Дерибасівській, за Аркадію точно не знали, на Дерибасівській не один кінь експлуатувався, і знову вони не притомніли, і багато годин працювали під палючим сонцем у натовпі. І, ну, знову виникає питання, як можна з цим боротися, так? Чи як врятувати цих тварин, хоча, ну, знову ж, минулого року була така ситуація, позаминулого, цього року, чи це буде продовжуватися і не далі? Я где-то вот в СМИ видела очень неплохое интервью госпожи Целинской, где она очень четко описывает механизм эксплуатации животных. Да? Лошадь покупается из бойни конкретно на вот это время в прокате. И на літо, як так, правило, так, да, на три місяці. Да, потому что потом содержать очень сложно. Да? Ну, летом там есть и травка, и можно и без крыши их содержать. Вы видели, в каких условиях роут. И можно побольше брать, да, гроши, да, с туристов. Да. Так. И потом вот ближе туда к зиме его точно так же отдают на бойню. И у нас есть в Одессе очень много людей, которые неравнодушны. Проблема в другом. Место, где вот спасенные животные будут находиться. У нас нет его. І от це дійсно проблема. А я б сказала, що проблема ще до цього. Адже, наскільки я пам'ятаю, в нашій мерії було рішення, що експлуатувати не тварин, можна категорично, це і птахів, і шиншили, і зміїв, і в тому числі коней, не можна. І закриваються на це очі, і все. І тоді виникає проблема, що якщо можна, нібито можна, то їх і експлуатують, а потім виникає проблема, а куди ж їх дівати, і коли їх врятовують. Да. Смотрите, мне все-таки кажется, что тут есть еще одна проблема. Это проблема экообразования. Именно наших людей, вот конкретно я имею в виду сейчас вообще одесситов и, собственно говоря, граждан Украины. У нас почему-то этим никто не занимается. Центр «Мои живые собаки» был построен для того, чтобы воспитывать детей с раннего возраста. Поэтому мы и принимаем детей, мы им объясняем, преподаем там, по месту уроки добра. На сегодняшний момент дети, приезжая туда, получают какие-то азы уже даже ухода. И на протяжении, вот, например, летних каникул мы видим, как формируется, да, вот, сочувствие, сопереживание. Вот таким образом можно что-то изменить. Опять же, нужны действия. Определенные действия. И нужно, чтобы человек взял за это ответственность. Щодо дій, питання до Валерії. Ви прийняли цей проект, підтримали, ви збираєте кошти, і у вас є реальний механізм, тобто ваша платформа, який, ну, заточений під це, так? Чому ви вирішили підтримати саме такий проект? Вот именно потому и решили его поддержать, потому что в очередной раз хотим напомнить, что животных эксплуатировать нельзя. Что очень важно заботиться о них, относиться к ним гуманно и ни в коем случае не использовать просто как механизм получения прибыли. Кроме того, Людмила уже сказала об этом, мы хотели показать именно то, что очень мало просто его спасти, нужно обеспечить ему все условия жизни. У нас немножко мы об этом еще не думаем. Слава Богу, что мы начали думать о том, чтобы их спасать. Ну, о том, чтобы... Розкажіть, у чому їх... сенс самого проекту? Тобто ми вже так у сюжеті трішки розкрили, так? І що саме? Ми збираємо гроші на леваду для нього. Левада – це огражденная територія, де він зможе бігати без привязі. Зараз з ним займається коневод, але все це відбувається на поводке. Ми хочемо оградити територію, яка, благо, є в приюте, забором, фактически, чтобы понимать, это забор, это большая территория, и там его можно будет отпускать без поводка, чтобы он занимался, чтобы он прыгал, бегал, и таким образом укреплял мышцы спины, и, соответственно, чтобы спина становилась здоровее. Нагадайте, про какую сумму идется? 41 000 гривен. Вже зібрано скільки?
На сьогоднішнє утро 4 тисячі гривень. Не дуже активно. Тобто ще збирати і збирати, так? Угу. І що збирати і збирати, але не треба так. У вас є умови, у вас є термін. Тобто там скільки, 25 днів, так залишилося, наскільки я пам'ятаю. Я об'ясню, да, угу. Чому іменно 25 днів. Ми хочемо зробити це як можна швидше. Тобто ми можемо продлити проєкт ще хоч на пару місяців, хоч на півгода. Просто це все затягнеться, а йому вже потрібно бігати, вже потрібно займатися. Тому ми сподіваємося на те, що Одесита нас підтримує. І ми встигнемо це все зробити зараз, поки земля ще не замерзла, і коли ще можна її копати і встановлювати дерев'яні брусі. Тобто у вас є надія, що ви встигнете це зробити до Нового року, так? Да. Желательно. Якщо ні, то проєкт перенесеться на 2019 рік? Да. А взагалі по проєктах, на що благодійники віддають швидше, простіше гроші? Так? Більше які проєкти знаходять більше відгуків у одеситів, а на які складніше зібрати кошти? Тобто яке спрямування? Ні. Ну, кстати, на животних віддають активні. Угу. Мені кажеться, тому що спільство ще таке достатньо розвите в тих же фейсбуках, в соціальних сетях. И там это очень быстро информация разносится, и очень быстро деньги собираются. Тяжелее, ну, тут трудно сказать. Но в основном одесситы поддерживают, и мы благодарны им за это, за любой взнос. Так что нету такого. Единственный шанс у проекта не собрать деньги, это когда им не занимаются. Когда приходит автор, говорит, я хочу, давайте, а потом не делает для его продвижения совсем ничего. А что має робити автор? Рассказывать о нем. Рассказывать всем. Звідусіль, завжди. Знакомых. Искать лидеров мнений, которые могут поддержать. То есть самое главное же находиться вот в информационном поле. Как только о нас не говорят, нас не существует. Мы живем в такое время. И вот точно так же с проектом. Пока мы о нем говорим, пока это как-то обсуждается, все будет хорошо. Людмила, вы все робите це? Ви шукаєте авторів думки, розповідаєте друзям, так? У соцмережах дуже важливо так поширювати. Да? Штурмуємо. Ви робите це? Да. Так? Я очень стараюсь, хотя я, ну, в принципе, до размещения вот на городской платформе я достаточно неактивный человек в соцсетях, но сейчас вот с помощью Валерии я обучаюсь, я очень стараюсь это все поддерживать, но у меня есть целая команда помощников, которые с удовольствием мне помогают. Это співробітники вашего центра? Да. Которые с удовольствием мне помогают, и даже есть волонтеры-журналисты. Розкажіть більше про свій центр. Він називається «Центр перетримки для тварин. Мої живі собаки». Там тільки собаки, чи це просто така загальна назва? Ну, вже є Роланд. Так, не тільки. У будь-якому разі. Так, собаки. Так. Більше про центр перетримки. Є Роланд, є собаки, є коти. Абсолютно всі животные в этом центрі в той или иной мере пережили насилие. Абсолютно всі. Ну, лидер центра – это вожак этой стаи, это пёс-малыш, Сен-Бернар. Это очень добрый и очень красивый пёс, который пришёл ко мне сам. 1 января этого года, в год собаки. И я считаю его очень большим подарком, потому что вокруг него и вокруг Роланда вырос именно этот центр. Тобто центр зовсім молодий, кілька, да. 10 рік, місяців. Так? Ну, так. Год, навіть фактично, да, года у нас нет. Перетримка означає, що деякий час знаходяться тварини від того моменту, як їх врятували, або вони самі, да, самі знайшли, да, цей центр, до моменту їх передачі. Кому? Як це відбувається? Куди діваються тварини? В нашій общественной організації ми учредили договори. Животные уходят с центра только по договору. В этих договорах очень четко прописаны условия, которые будущий хозяин либо соглашается сразу, либо животное остается у нас. Там все продумано до мелочей. И обратная телефонная связь, и мой приезд на место, посмотреть, в каких условиях планируют содержать собаку, кошку. То есть
несколько посещений центра, чтобы я вживую увидела, формируется ли привязанность, да, вживую. Потому что на фотографии, ну, это как бы красивый котенок и красивый песик. Когда они приезжают, они сталкиваются с тем, что у этого животного существует свой характер. И ну, тут вот есть какие-то, знаете, фотография не передаст того наполнения, да, той пережитой истории, которая есть у этого животного. Тут им приходится сталкиваться вот с какой-то проблемой характера. Ну, как вариант. Есть у меня в приюте пес Барни. Это очень красивый пес. Это рыжий пес в черной маске. Безумно красивый. Он насколько нежный, он насколько отзывчивый, но сформировать с ним привязанность во времени растягивается. Поэтому он нравится всем. Ну, ніхто його не забрав. Угу. А чи є такі випадки, коли забирають і вже вдома стає очевидно, що або не зійшлися з характерами, так, або, так? Або є діти і інші тварини, і ну, так сталося, що неможливо тримати цю тваринку вдома. Повертають тоді до вас, щоб не травмувати надалі? Як це відбувається? Ну, це один із пунктів, тому що там дуже чітко прописано, що якщо, наприклад, у вас щось ну, не виходить, ми так як-то красиво це обійшли, зробили ну, таке... Ізначально, во-первых, вони всі проходять зі мною бесіду, тому що ну, я по образованию сама психолог, психотерапевт, я задаю им, с какой целью, вопросы, с какой целью вы берете животное, да, для чего вам животное, как вы планируете, было ли у вас. Ну, вот какие-то такие моменты, где я понимаю, зачем, да, а уже потом почему. И если что-то, допустим, происходит в доме, там, например, собака, которая, или кот, возможно, такие звонки, что в квартире там порвал обои, ну и как бы я не готов с этим мириться. Бывает такое. Альбо, то... а скільки улюбленців, песиків, скільки вам вже вдалося знайти для них новий дім? 25 собак і 4 кота. За менше, ніж рік? Да. Це велика цифра, насправді. Да. Це 25 врятованих життів? Маленькі. Але разом із тим є інша тема. Я думаю, що і Валерія долучиться, бо займається благодійністю, пов'язана теж з тваринами. Холода вже настали, вже зима прийшла до Одеси. І сьогодні ми говоримо про те, як допомагати тваринам, які залишилися на вулиці. Що ви можете порекомендувати Людмилу одеситам, як допомогти? Ну, опять же, мы вернемся вот к той проблеме, да, проблеме нашего экологического образования, потому что невозможно говорить о том, что сегодня жизнь человека ценнее, допустим, чем жизнь животного. Ну, об этом невозможно. Ну, это, я считаю, что это неправильно. Каждая жизнь имеет свою ценность. И ничего... не случится, поверьте, мы очень добрые и отзывчивые люди. Ничего не случится, если вы на улице поставите мисочку во дворе, если вы поставите теплую будку. Сейчас, после праздников, я вижу по городу остатки тюков сена, соломы. Помогите им перезимовать. Помогите им, участвуя в общегородских программах, по стерилизации, да, помогите все-таки вот хотя бы в этом плане. Есть программы, которые абсолютно бесплатная стерилизация. Нам всего лишь надо этим заниматься. Я считаю, что объединившись в этом, мы проблему бездомности закроем. И воспитывайте, пожалуйста, своих детей, потому что дело в том, что пока мы молоды, сильны, здоровы, мы можем отодвинуть собаку или кота и сказать, ну, это такой блохастый. Я вам скажу честно, приехав, покормив вместе с ребенком, вы даете себе огромнейший задел в старости не остаться на улице.
І це дуже важливо. Валерію, наостанок, якщо можна, нагадайте, як можна допомогти сьогодні і Людмилі, і її підопічному Роланду, коню якого врятували минулого року в Аркадії. Як це зробити? Заходимо на сайт платформи «Мій город» ng.od.ua. Выбираем проект, он называется «Левада для спасенного жеребенка Роланда». Большая красивая кнопка «Поддержать проект». Выбираем любой способ оплаты. Единственное, мы не принимаем наличку. Все остальное – банковские карты, расчетный счет, терминал. Выбираем любую удобную сумму. Мы будем благодарны за каждую копейку, за каждую гривну. І оплачуємо, собственно. І наостанок я б хотіла ще попросити режисерів показати одне фото з нашого комп'ютеру. Це ситуація, яка відбувалася у Стамбулі два дні тому. Це Стамбул, Туреччина, зараз, так? Так, це Туреччина, Стамбул. З'явилася ця світлина, коли до торгівельного центру пустили, настала холоднеча, і до торгівельного центру впустили вуличних собак. І більш того, ми бачимо, накрили їх навіть ковдрами, щоб вони не замерзли. І мені здається, що оцей приклад Туреччини і багатьох інших країн, на заході, цивілізовано. І на заході, у тому числі, ми маємо наслідувати теж. Ми бажаємо вам зібрати кошти, і щоб Ронда з'явилося оце місце, де він може вільно себе почувати. Дякую вам. Спасибо. Дякую. Валерія Сірова, менеджер проєктів на платформі «Мой город», і Людмила Мельникова, засновник Центру перетримки для тварин «Мої живі собаки», були гостями нашої студії. Її провели Світлана Пензова та Ольга Гвоздецька. Залишайтеся на сьомому. Далі новини.